каждое товариство. З обмеженою відповідальністю енергомашин та ПАС «Банк Кредитний ПРО» на постанову Донецького поліційного господарського суду 18.07.17 та рішення господарського суду Київської області від 19.07 у справі за позовом Макарова, громадянина Макарова до ПАС «Запорізький сталокопасний завод», товариство «Енергомашин», товариство «Торговий дій ПАС «Банк Кредитний ПРО», товариство з обмеженою відповідальністю «Запорізький емаль-послуг», проведення надійсним договору обліки, укладеного між ПАС «Запорізький сталокопасний завод» та ПАС «Банк Кредитний ПРО», право вимоги по якому було передано товариству «Енергомаш Інвест». Справа розглядається Верховним судом у складі колегії касаційного господарського суду Печенко, Білову, Сажукова за участю секретаря судового засідання Гаращенко. У учасників процесу відводу складу суду є і секретарю судового засідання. Шановні представники, ваші процесуальні права передбачені статтею 42, 43, 46 Господарського процесуального кодексу України в редакції чинність 15-17 року зрозумілі? І повноваження касаційного господарського суду у складі Верховного суду, що передбачені статтею 300 ГПК в редакції чинність 15 грудня 17 року теж зрозумілі. Які-небудь клопотання до початку розгляду справи будуть? Шановний суд, у мене є клопотання, однак перед тим, як його зачитати, я хочу повідомити вам, що на минулому судовому засіданні ви оператору сказали, що він мене не знімав. Однак він продовжував знімати мене і потім це відео виклав на сайті ЮРО. Більш того, він поділив це відео на два відео, і в одному відео підписав ліквідатор про те, щоб його там знімали, або там ще якось, як щось там таке було сказано. Я хочу вам повідомити, що це було... Шановні присутні в судовому засіданні, у відповідності до вимог закону, це право сторони. І якщо воно якоюсь особою порушується, то спільні питання вирішуються у відповідності до вимог закону. Тому, будь ласка, з урахуванням вимог закону, будь ласка, врахуйте право сторони на її відеозйомку. Сідайте, будь ласка. Івана, я твого питання відповідна. Там я бачу, що камера направлена на мене, і отже я входжу у картинку. Шановний ліквідатор, сідайте, будь ласка. Одну хвилиночку. В минулому судовому засіданні розгляд справи було відкладено з урахуванням додаткових матеріалів, які були надані касаційному господарському суду. Під час вивчення матеріалів справ колегії було встановлено, що даний спір, не дивлячись на те, розглядається щодо укладання договору поруки. Разом з тим, він безпосередньо пов'язаний із застосуванням корпоративного законодавства. Розгляд спорів, пов'язаних з спорами корпоративними, не віднесений до спеціалізації суддів Ткаченко, Жукова і Білоуса. Дана справа була автоматизованою системою, розподілена помилково з порушенням приписів частини 1 статті 32 ЗПК. Відповідно до статті 35 ЗПК України, підстави для відводу судді і, зокрема, відповідно до пункту 4 частини 1 статті 35, суддя не може розглядати справу і підлягає відводу і самовідводу, якщо було порушено порядок визначена спеціалізація. Відтак, суддями Ткаченко, Жуковим та Білоусом заявлено самовідвід. Будь ласка,
представник автора касаційної скарги. Ваша думка з приводу заяви носом і згоди. На розсуд суду зараз. На розсуд суду. Ви? На розсуд суду. Будь ласка, Макаров, чи не представник? Заперечую. Не заперечуєте. Ви? Як каже представник, суд удаляється, вимагається зібрати. Так що, є таке рішення суду? Може, ви почитаєте 34 статтю Конституції, 11 про судоустрій, статус суддів, 25 стаття закону про інформацію. Вже повідомо, що мене не знімати. Рішення суду. Можете мої дії оскаржити в суді. Банку ПАД «Кредит Дніпро» розглянув у відкритому судовому засіданні заяву про самовідлік суддів Ткаченко, Білоуса, Жукова у справі номер 908-602-16 за позовом Макарова до ПАД «Запорізький сталопрокатний завод», товариства «Енергомашинвест», товариства з обмеженою відповідальністю «Той торговий дім Метризи», ПАД «Банк Кредит Дніпро», товариства з обмеженою відповідальністю «Запорізький емаль посуд» про визнання недійсним договору поруки від 28.05.09, укладеного між ПАД «Запорізький сталопрокатний завод» та ПАД «Банк Кредит Дніпро», право вимоги по якому передано до товариства «Енергомашинвест». До касаційного господарського суду у складі Верховного суду надійшли касаційні скарги про «Енергомашинвест» та ПАД «Банк Кредит Дніпро» на постанову Донецького апеляційного господарського суду від 17.07.17 та рішення господарського суду Запорізької області від 19.07.17 протоколом автоматизованого розподілу судової справи між суддями касаційного господарського суду для розгляду даної справи було визначено колегію суддів Ткаченко, Білоус, Жуков. Ухвалою Верховного суду відкрито касаційне провадження за касаційними скаргами на постанову Донецького апеляційного господарського суду від 17.07 та рішення господарського суду Запорізької області від 19.07.16. Справу призначено до розгляду в режимі відеоконференції на 28.03.2018 року на 10 годину. Ухвалою суду від 28.03 розгляд справи було відкладено на 4 квітня 2018 року на 15.30. Суддями Ткаченко, Білоус, Жуковим заявлено самовідвід у зв'язку з тим, що справа 908-602-16 не відноситься до спеціалізації, яка визначена зазначеним суддям рішенням зборів суддів касаційного господарського суду у складі Верховного суду від 5.11.17 року. Статтею 35 ГПК передбачені підстави для відводу самовідводу судді
Відповідно до частини першої статті 39 ЗПК питання про відвід самовідвід може бути вирішено як до, так і після відкриття провадження. Відповідно до частини 2 статті 39 ЗПК передбачено, що питання про відвід самовідвід вирішує суд, який розглядає справу. Суд задовольняє відвід, якщо доходить висновку про його обґрунтованість. Обговоривши та перевіривши доводи заяви, вислухавши пояснення думку представників сторін, колегія суддів дійшла висновку, що заява про самовідвід суддів Ткаченко, Білоуса, Жукова у справі 908/602/16 підлягає задоволенню. Керуючись статтями 35, 36, 39, 234 ЗПК, суд ухвалив заяву суддів Касаційного господарського суду у складі Верховного суду Ткаченко, Білоуса, Жукова від 3.04.18 про самовідвід у справі 908/602/16 за касаційною скаргою, за касаційними скаргами на постанову Донецького апеляційного господарського суду 18.07.17 та рішення господарського суду Запорізької області від 19.07.16 задовольнити. Головуючий суддя Ткаченко, судді Білоус, Жуков. Судове засідання закінчено. Справа буде передана на повторний автоматичний перерозподіл і про деякий час розгляду справи ви будете повідомлені додатково. Дякую.